Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Я живу дійсно надією на повернення на батьківщину. Людина тільки так може вижити, розумієте? Може це неправильно, може треба більш усвідомити, що це тривалий час. Ну, багато часу треба, щоб Крим звільнився і ми його звільнили. Але все ж таки, якщо ми дійсно навіть будемо про це казати про те, що батьківщина наша окупована, розповідати всюди про це, цей час буде наступить набагато раніше. Ти не хочеш тут якось вкорінюватися і якось готувати, що це надовго, на довгі роки? Ти поки що в такому ще сподіванні, що... Знаєте, є таке поняття, якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому о своїх планах. Да? І я не хочу розказувати другим людям о своїх планах. Я тільки полагаюсь на Всевишнього, що завдяки йому не пройде так багато, не доведеться чекати багато часу, щоб повернутися до Криму, обійняти своїх близьких. До деокупованого Криму. До деокупованого, обов'язково деокупованого Криму з оцим от кримськотарським прапором, який приніс я з собою. Цей прапор буде обов'язково висіти в музеї деокупації Криму. Трохи так його підмив, ті, хто дивиться нас в інтернеті, то зможуть побачити цей чудовий прапор. Так. Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.